Андрій, ви як вважаєте? Знаєте, одна дуже мудра людина, Тамара Петрівна Шмирига, моя вчителька, вона учила нас про те, що не важливо, що як називається, важливо, хто як що робить. Тут я погоджуюсь з колегою, що воно не буде зайвим, але ми справді набагато можемо більше самі. І я сам там ледь не щодня читаю від там своїх товаришів, які там, про те, що їм не дають можливості достойно відповісти. І тут не в перемир'ї. В Тамари Петрівни, до речі, день народження сьогодні, з чим її щиро вітаю, бажаю здоров'я міцного. З чим часто ми стикаємося? З тим, що коли Україна виконує Мінські угоди, Московія їх не виконує. Те чи інше перемир'я відбувається, воно називається перемир'ям, але наших бійців обстрілюють, наше мирне населення обстрілюють, а нашим солдатам не дають можливості гідно відповісти. Тому тут треба говорити про те, що радикальна партія говорить з першого дня. Формат мінський переговорний, він був хибним. І те, що зараз ми бачимо, коли під час так званих перемир'їв гинуть бійці, гинуть жінки, гинуть діти, гинуть старики, оце і наслідки так званих Мінських угод. Ми неправильно ставимо порядок денний. Хто б що, ми з першого дня, до речі, засуджували Мінські угоди, 5 вересня 2014 року Порошенко першим з них завізував. 7 вересня був виступ Олега Ляшка в парламенті, де він виступив проти Мінських угод, тому що і Мінські угоди, і нормандський формат – це політика умиротворення агресора. Як колись Деладьє з Чемберленом здавали Чехословаччину, умиротворюючи Гітлера, так сьогодні цивілізований західний світ, на жаль, за дуже рідкими винятками, намагається умиротворити Путіна, не розуміючи, що ментальність московської орди – це поклади до рота палець, відкусить руку. Там закон тайга і прокурор Медведь. Будь-яку поступку Москві ніяк не буде неї оцінене. Ще Бісмарк писав про те, що угоди, підписані з Кремлем, не варті навіть папірця, на якому вони написані. Тому зараз нам треба не шукати чарівної панички в миротворчих місіях. Нам потрібна і чітка концепція перемоги на 4 фронтах. Безпосередньо на військовому, на міжнародному і економічний фронт, бо без сильної економіки ми ніколи не переможемо ворога. І інформаційний фронт, який в наш цікавий час там чи не ключовий. У Андрія Лозового, пожалуйста. Щодо Будапештського меморандуму. Справді там немає чітко прописано механізму виконання. Одначе, там є чіткі зобов'язання. Я, пані Олесю, за інше говорив. Вирішення будь-якої проблеми починається від правильного порядку денного. На даному етапі Україна, навіть, точніше, українська влада, навіть не пропонує раціональний порядок денний. Жодної заяви від керівництва нашої держави з вимогою до держав, з якими Україна підписувала Будапештський меморандум, відмовляючись від третього у світі, що, звичайно, було дурниця ядерного потенціалу, відмовляючись ті держави, які давали нам гарантії безпеки, Великобританія, Сполучені Штати, Китай, Франція, ми навіть не вимагаємо від них допомогти нам захистити свою державність, свою соборність. Наступне. Так склалося, що через дії двох українських прем'єрів, Віктора Януковича на саміті Україна-НАТО в Ризі в 2006 році і Юлії Тимошенко на саміті Україна-НАТО в Бухаресті в 2008, Україна втратила об'єктивно свій шанс найближчий час бути членом НАТО. Є, і я горжуся тим, що був одним з ініціаторів, є світовий досвід іншої військової співпраці. Це пряма військова угода з Сполученими Штатами. За ініціативою нашої фракції парламент підтримав, ми проголосували відповідне звернення до Конгресу. За моєю інформацією, з дуже багатьох різних джерел, там, в Сполучених Штатах, іде вже на рівні політичних еліт серйозна дискусія, що, можливо, варто з Україною мати таку угоду, як, наприклад, Сполучені Штати мають угоду про пряму військову співпрацю з Ізраїлем, який також не є членом НАТО в силу схожих обставин у них, як Палестина, у нас ДНР. Тобто, але ми зараз цих заяв не чуємо. Петро водночас уже бачимо дуже сильне потепління. Те, що Джеймс Меттіс був вчора на параді, це дуже великий крок до того, що все-таки Сполучені Штати почали розуміти, що Україні треба допомогти себе захистити. Правда, дуже гірко, коли деякі політики не доїхали вчора на парад з Кончі-Заспи, як Юлія Тимошенко, як Юрій Бойко, хоча Джеймс Меттіс міг прилетіти через Атлантику. Наступний дуже-дуже-дуже важливий крок. Петро дуже чітко підмітив про те, що вже російська пропаганда інакша. Тобто вони справді уявити кілька років тому, що у них не буде істерики з приводу таких заяв пана Волкера,
прем'єра. Це дивно. Зараз реакція в абсолютно праві дуже в'яла. Я недавно з цікавості включив російські канали, просто ну, щоб подивитися, що в них нове. Студія. Там тамтешнє політичне ток-шоу, іде дискусія, вдумайтесь, на тему того, нам треба інтегрувати ДНР в Росію, так зване, чи нам треба допомагати ДНР, щоб це була окрема держава. Ніякого заперечення того, що там немає російських військових, уже немає, в принципі, на рівні інформаційних джерел московської пропаганди. Тобто весь світ це і так розуміє, в них нема причини, вони через те і нагліють, що їм не дали по зубам. І в цьому винні якраз Сполучені Штати, винні чільні європейські країни через те, що не дали Україні належної допомоги. Зараз вони, отримавши плоди всього цього, в першу чергу в Сирії, ми бачимо вже трошки кращу реакцію. Дякувати Богу. І завдання кожного українського державника – сприяти всіма силами того, щоб залучити якнайбільшу світову підтримку для захисту української держави. Андрій, а ви як вважаєте, на ваше ім'я буде нове представлення? Дивіться, на мене було вже три подання. Я зараз готую заявку Книгу рекордів Гіннеса, ми з помічниками довго гуглили, кожен генеральний прокурор, Шокін, Луценко на мене постійно щось подає, звинувачує, Бог знав чому, нічого довести не може, просто намагається це використати там для дискредитації. Я до цього ставлюся спокійно, буде подання, так як буде, але я хотів сказати за інше. Це абсолютно чітко і зрозуміло, недоторканність потрібно знімати з усіх депутатів. Але знімати грамотно, а не по тому дурнуватому закону, за який зараз збирають підписи, коли позбавляють недоторканність тільки депутатів. У нас досі діє часткова недоторканність суддів, достатньо сильна, і то та, яку можна зняти, йде по процедурі через Вищу раду правосуддя, яка ручна в адміністрації президента. Потрібно комплексно знімати недоторканність депутатів. Громадська думка тут очевидна, цю вимогу суспільства треба виконати, попри те, що світовий досвід говорить зовсім інакші речі. Потрібно запроваджувати інструмент процедури імпічменту президента, потрібно приймати закон наш про тимчасові слідчі комісії, потрібно позбавляти недоторканності суддів. І все це потрібно робити в комплексі. Бо запустити процедуру позбавлення депутатів недоторканності без процедури імпічмента президента – це прямий шлях до узурпації влади і диктатури. Треба забирати в президента, в суддів, в депутатів, безумовно, і у чиновників усіх рівнів. Тому що якщо я в даному випадку не стверджую, бо звик висловлюватися юридично грамотно, але якщо генеральний прокурор, незалежно від прізвища, Луценко, Шокін, Пшонка, хто там буде після Луценка, порушить злочин, сфальсифікує провадження, то ми не можемо його притягнути до відповідальності, тому що в нас немає закону про тимчасові слідчі комісії. І ці люди говорять про якусь касу недоторканих, тому тільки в комплексі приймати всі ці речі і поставити крапку. І якщо ми говоримо конкретно про надважливу складову, тому що цього вимагає українське суспільство, скасування депутатської недоторканності, що в програмі радикальної партії є 6 років тому, ми це прийняли на з'їзді, і обов'язково реалізуємо, коли станемо владою, бо ця влада ніколи не погодиться насправді на такі речі. Пані Віолетто, дозвольте я завершу. Знімати з усіх депутатів, а не вибірково. Хтось не подобається генеральному прокурору, хтось не подобається НАБУ. У нас будь-яка силова структура діє за принципом друзям все, ворогам закон. Ворогам, до речі, не завжди закон, ворогам часто безпреділ. Згадайте, як по безпреділу Ігоря Мосійчука арештовували в будівлі Верховної Ради, коли в процедурою ад-хок, яка передбачає разове порушення. Порушили закон 10 разів, і пан Ігор виграв всі суди і довів свою невинуватість. Я не хочу, щоб так було. Тільки комплексно, щоб навести порядок в Україні, щоб зробити усіх рівними перед законами. Скасування депутатської недоторканності, процедура імпічменту президента, закон про ТСК, скасування остаточної недоторканності суддів. А тепер саме головне. Я дуже багато їжджу по центрам, по селам. Людям осточертіло все це слухати. Кожен день по всіх ефірах, з усіх трибун ми все це обговоримо. Тут і так очевидно, що треба робити. Ці 4 пункти – це прямий шлях до вирішення проблеми. Людям болить зовсім інше. А чому ж ви не проголосували? Андрій, давайте, ви довго завершаєте. Андрій, ну время же йде. Саме головне, щоб людей була нормальна робота, бо вона зараз найвищий рівень безробіття в країні. Щоб людей була гідна зарплата. Зараз 1 вересня, сотні тисяч батьків не знають, як їм зібрати дітей в школу. Потрібно розвивати промисловість, модернізувати промисловість. Андрій,
простите, вот к социальным вопросам мы еще вернемся. Вот если вы помните, Петя Мага как раз на эту тему и общается с нашими зрителями. Но просто, чтобы окончательно закрыть тему с вот этими депутатскими представлениями, мы можем сейчас услышать вашего же коллегу, народного депутата, но, правда, представителя коалиции фракции «Блок Петра Порошенко» Алексей Гончаренко сейчас присоединяется к нашему эфиру. Алексей, приветствуем вас. Добрый вечер. Ну, Алексей, попросим вас прокомментировать. Вы, если я не ошибаюсь, поддержали снятие депутатской неприкосновенности из господина Лозового, из господина Дейдея. Как вы считаете, в ближайшее время, во-первых, будут ли новые обращения от Генпрокуратуры, ну и старые обращения? Вас все-таки убедили тогда или нет? Вы знаете, во-первых, я голосую за все подняться снятие неприкосновенности. Андрей, давайте мы услышим Алексея Гончаренко, потом вы получите возможность высказаться. Я прошу, Алексей, говорите, пожалуйста. Господина Лозового, как обычно, припадок. Это нормально. Вы, я думаю, уже должны были к этому привыкнуть. Поэтому приглашаю его в студию. Обязательно заберите с собой врача, потому что ему может понадобиться медицинская помощь. Теперь возвращаясь к вашему вопросу. Я голосую за снятие неприкосновенности со всех народных депутатов, по которым есть представление. Более того, я даже не считаю принятие представления. Для меня это значение не имеет, потому что я являюсь депутатом противником существования этого института мира, как такового. Такие ФСБшные консервы, я считаю, как Гончаренко, как Савченко, как Бойко, как вот Левочкин, как Лещенко, ви першими треба судити. А ви зараз даєте можливість, ви віддаєте ефір українського каналу російській пропаганді. Ви це знаєте, почитайте біографію. Це народні депутати, ваші колеги. Перше, значить, регіони Януковича називалась фракція в Одеській міській раді, де ця московська консерва займалася тим, що віце-консул, щоб ви розуміли, шановні глядачі, віце-консул Російської Федерації в Одесі Цвітков, якому, взломавши машину, були вилучені документи. Це 2007 чи 2008 рік, я, на жаль, точно не пам'ятаю, які свідчили про те, що значна частина проросійських організацій в місті Одеса фінансується з Росії. Виділялося на це 100 тисяч доларів на рік. І цим займалися в Одесі конкретно. Олексій Гончаренко, Ігор Марков, Цвітков після оплюння цих документів повісився. Андрій, от ви сказали, давайте ми зараз... Цей записався Андрій. В БПП. Президент все це терпить, то що вони під халіми кланяються йому в ноги постійно. Я читаю, Олексій, що якщо знімати неприкосновенність, значить знімати абсолютно це всіх. І з мене, і з тебе, і дати доступ абсолютно всім перевірити, кого СБУ, кого НАБУ и так далее, и так далее. Вот это было бы правильно. Но ведь коалиция этого не делает, Евгений. Я звертався, а это дуже правильное питание. Я звертався до СБУ, навів все свідчення того, що громадянин Гончаренко займався в Одесі підривною антиукраїнською діяльністю. Андрій, все-таки давайте ми сосредоточимся на темі, которую ми сейчас обсуждали. Так, я хочу... Господа, давайте ми услышим ответ Алексея Гончаренко, дабы не превращать это все окончательно в базар. Алексей, конкретный вопрос. А как вы считаете, осенью, в начале сессии? Пане Лозовий, чесно, при всій повазі, от я дивився, коли Олексій Гончаренко говорив, а ви говорили, вас не було чути. Я просто думав, що нагадує, і мені люди просто написали. Пам'ятаєте фільм «Операція І», коли там... І коли космічні кораблі бороздять, от ви вривалися з космічними кораблями, але далі вас, панове, ноль конструктивів, ніхто нічого не зрозумів. Так, пане Петро, можна я відповім? Да. Я не ображаюся, але не може бути конструктиву з такими персонажами, які сюди кликали «Руський мір», розпалювали... розпалювали міжнаціональну ворожнечу при цьому, які доводили українцям, що вони не українці. Я дивуюсь, чому здавалося б український канал. Українські канали дають можливість на... Андрій, все очень просто, это народные депутаты. Смотрите, пусть делает выводы. Щодо несплати податків. Я дуже коротко там питання, ви, будь ласка, дайте відповідь. Так чи ні? Пані Олесю, а ви читали подання на мене нібито про несплату податків? Я не є судом. Я вас не визнаю вас винуват. Я не є судом і слідчим. Я не визнаю вас. Будь ласка, дозвольте. Я задав питання так чи ні. Це повинно
повинно встановити ласка, слідство. Це повинно встановити слідство. Але я відслідковую публічні заяви, які звучать від різних людей, від вас, від представників там НАБУ і так добре, далі. Я просив так чи ні, я дуже не хотів вас перебувати. Ви переводите в неправильний контекст. Ви хочете тому, сказати, значить, щоб я вас ні, визнала, ні, чи винуватим, чи не винуватим. А це не моя функція. Я спитав так чи ні, дозвольте, ні, щодо судів. Секунду, будь ласка. Пані Олесю, щодо судів, особисто я направив 423 скарги на суддів. Ще в ВККС було, потім Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію. Завжди більшість цих скарг, на них приходять відписки, нічого не відбувається, тому що судді ручні в адміністрації президента. Я от слухав ваш полум'яний спіч, що ви підміняєте собою те, що говорять люди. Повірте, я багато їжджу по селах і райцентрах, і я знаю, що болить людям. І не підміняйте собою людей. Ви коли в райцентрі були останній раз далі? Знаєте, що мені нагадало цей спіч, пані Олесі? Колись один епічний персонаж, який відповідав за редакційну політику одного з крупних каналів, сказав, що поки я керую каналом, в мене не буде жодного експерта, тому що жоден експерт не назве адресу офісу партії чи державної структури, де він отримає зарплату. Пані Олеся тільки що озвучувала чітко темник адміністрації президента, виправдовувала генерального прокурора. Це ви скажете громадянам, які телефонують в різні студії і які не розділяють позицію Олеся, депутатів. Оце ви їм і скажете, де вони кожен отримують зарплату. Зайдіть на Фейсбук пані Олесі і перевірите, що особи виконують завдання адміністрації президента. Це нагадало той анекдот старий галицький, вибачте, що куми кажуть, ваша дочка курва, так у мене два сина. Ну це. Оце приблизно та сама історія. Далі. Ми тут чули від шановного експерта про те, що коли говорять, що треба знімати депутатську недоторканність пакетно з процедури імпічмента президента законом про ТСК, скасування недоторканності суддів, це бажання заговорити зуби. Звичайно, тобто це ми чули озвучення темника адміністрації президента, тому що, на жаль, у нас чинний президент Петро Порошенко хоче всім цій країні керувати сам. Саме тому експертам, лояльним депутатам написали темник, що треба, ну хоча б з депутатів недоторканність зняти, мабуть, а всіх інших що ні. Суддів зняти, це абсолютно безглуздо знімати депутатську недоторканність, цього, так? Просто так. Суддів треба знімати зняти комплексно. Депутатську недоторканність, треба процедура імпічменту президента. Скажіть, а що, президент свята людина? Незалежно від прізвища, Порошенко, Ляшко, Тимошенко, Бойко. Зараз мова не про прізвища, мова про принципи. Будь-якій нормальній країні є процедура імпічменту прийміть, президента. Хто вам заважає? Лояльні до банкової закон, експерти це заперечують. Закон про і коли хтось президента. Про це говорить, заговорюють зуби, розказують, яка в нас свята людина генпрокурора, який молодець ходив на хороший фільм. Справді фільм хороший, я теж бачу. Шановні громадяни, ви маєте чітко розуміти про те, що користуючись вашою абсолютно справедливою вимогою, вашим скасувати депутатську недоторканність. Користуючись вашим праведним гнівом, освяченим в окопах на війні і на барикадах Майдану, адміністрація президента намагається маніпулювати вашою думкою. Безумовно, наголошую, незважаючи на те, що світовий досвід говорить інше, в більшості цивілізованих країн депутатська недоторканність є. Її немає дуже мало в яких країнах. Це такі дивні зазвичай країни, наприклад, Намібія, де от поширений канібалізм, там нема депутатської недоторканності. Але вона є в обмеженому варіанті. Можна... Я вас уважно слухав, не перебивайте, судді. Будь ласка. Наприклад, немає депутатської недоторканності в Намібії, де канібалізм депутата можна сержати. Немає депутатської недоторканності в, наприклад, Малайзії, де конституційна монархія де-юре по факту абсолютна монархія вибирають одного з 9 султанів на рік на абсолютну владу. Але є ж приклади інші. Наприклад, в Франції депутатська недоторканність діє тільки на період сесії. В Нідерландах взагалі немає депутатської недоторканності. І це нормально. Якось же нормально живуть тому. Враховуючи таку вимогу українського суспільства, треба, і радикальна партія цього вимагає, знімати недоторканність з усіх депутатів. Абсолютно наголошую, з усіх. Не з тих, до кого є претензії
чи хто є політичним опонентом, генерального прокурора, директора НАБУ і так далі. Абсолютно з усіх депутатів. Правильно говорить, до речі, так. Правильно говорить, час. Можна репліку? Є 20 секунд про насущні проблеми. Відповідаю на поставлений вопрос. Маю стабільний ежемесячний доход, стараюсь на 50% своєї зарплати покупати долари і євро. Мотивую тим, що, по моєму мненню, це найбільш стабільно і раціонально. А до вас, панове депутати, велике прохання. Кажуть, що гривня буде тоді стійкою, стабільною, коли ми будемо вивозити більше, ніж ввозити, виробляти більше. Менше крать будуть, розумієте? Я не про... Пане Дейдей, можна? Я кажу про продукцію. Коли ми будемо виробляти і продавати за кордон більше, ніж імпортувати в Україну. І коли митники на кордоні не будуть затримувати те, що ми виробляємо і відправляємо туди, і не будуть переправляти за все це мзду до Києва. От цим пропонують вам зайнятися всі ті, хто дивлять наш телевізор. Золоті слова, більше того. Я коли про це починаю говорити, знову провокую. Бо знову провокують, знову з'їжджають на цей нескінченний серіал «Заторканість». А насправді те, що ви сказали, людям болить більше. Я хотів озвучити план нашої команди. Ні, на... Андрій, простіть, к сожалению, время. Ми підбираємо 2 минути. Є дуже гарний рецепт. Ні, Євгеній Дейдей, скасовувати... Андрій Лозовой і Олеся Яхно. Андрій, не можемо. Олеся Яхно, вместе з нами. Спасибо за інформаційний час. Не вийде.